До Москви знову прямують дрони. Будинки ошелешених росіян чомусь спалахують, але в українській розвідці мають цьому пояснення. Чому сили оборони посилюють північний кордон України, як працюють українські ССО під Бахмутом і як новостворені бригади ЗСУ з одного пострілу відправляють російські танки у потойбіччя ворожої бронетехніки. Події 496-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Писака. Звуки, до яких росіянам варто вже звикнути, російські пропагандисти мають гарну тему для обговорення. В напрямку Москви знову полетіли невідомі дрони. Попередньо цілили у військові об'єкти біля столиці. Після взриву над лісом чорний стовп. Чуть лівее 6:23 взрыв, аж стены задрожали. Был взрыв, хлопок, дым и зарево от взрыва, как огонь. Хлопок был такой, что у нас дома реально затрещали окна. Російське міністерство нападу звично звітує. Усі хлопки – це буцімто протиповітряна оборона. Поцілила 4 безпілотники. А ще один дрон збила засобами радіоелектронної боротьби. І поки окупанти звітують про роботу ППО, будиночки таких далеких від політики росіян зустрічають ранок із запальним настроєм. Пожарных надо. Та й пересічні московити не дуже вірять заявам Міннападу, коли робота ППО супроводжується чималими стовпами диму. А может, кстати, куда-то и прилетело. О, там что-то горит. Как-то странновато чуть-чуть. Чи причетна Україна до загадкових подій на Росії? Вочевидь, усі коментарі ми дізнаємося вже після перемоги, але певні натяки має українська розвідка. Якщо говорити про Москву, то, звичайно, ми традиційно не коментуємо це, але так буває, воно в житті трапляється. Якщо, наприклад, рашистська 45-та бригада спецназу займається диверсіями в українському тилу, то це означає, що щось може прилетіти по Москві. Так трапляється. А українські оборонці натомість пильно стежать, щоб нічого не трапилося на нашій території. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв повідомив, що північний кордон посилять і людьми, і бойовою технікою. Причина – всі останні події довкола Запорізької атомної станції і ризиків ядерного теракту, який готують росіяни. Працюємо на північному напрямку. Війна триває, ми свідомі цього і робимо все для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Сьогодні на ділянці державного кордону було перевірено його облаштування та готовність сил Державної прикордонної служби України до виконання їм притаманних завдань. Все повністю під контролем. Кордон під контролем, а на передовій запекле протистояння з ворогом. Утім, попри щільне мінування території, російський опір, ЗСУ просуваються вперед і вибивають московитів із позицій. Зокрема, і на Бердянському напрямку, де подекуди оборона загарбників прорвана на 2 кілометри. Лише за минулу добу ворог втратив на цій ділянці фронту понад 200 окупантів вбитими і пораненими. Звітують у силах оборони Таврійського напрямку. На Бердянському напрямку зафіксовано найбільше просування в глибину оборони ворога до 2 кілометрів. Закріплюємось на досягнутих рубежах. Проводимо аеророзвідку місцевості. Завдаємо вогневе ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюється контрбатарейна боротьба. Проводиться розмінування. Треба наголосити, що ворог чинить запеклий спротив, проте ми системно тиснемо на певні ділянки фронту, продавлюємо і нещадно нищимо бойовий потенціал окупаційних військ. Працюють і нищать окупантів і новостворені бригади. Командувач сухопутних сил Олександр Сирський показав, як 21-ша механізована бригада відправляє на капремонт російський танк. З одного пострілу точно у башту. Ох, йо! Прямо у башню. Ви відео знімали чи ні? А поблизу Бахмуту, де бої не припиняються ні на мить, є робота не лише для сталевих штурмових груп ЗСУ, а й для спецпризначенців. Що буває, коли ССО виявляють 3 російські гради? Підказка на сьогодні в прогнозі погоди. Вже не буде опадів із реактивної російської артилерії.
Олексій Пасак, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Протягом доби росіяни 35 разів били по Україні з неба, а також здійснили зо півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про ситуацію на полі бою у вечірньому зведенні доповідає Генштаб. Так, наші сили оборони мужньо витримали зо 3 десятки бойових зіткнень на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Окупанти марно намагалися наступати південніше Новоселівської, Луганської області, а також прагнули витіснити наші війська з позицій західніше Нововодяного. Натомість українським захисникам вдалося стримати російську навалу поблизу Авдіївки на Донеччині. Наша авіація 13 разів ударила по районах скупчення особового складу супротивника. Збройні сили України намагаються виснажити росіян, аби зламати їхню оборону під час наступу. Так вважає начальник штабу оборони Британії адмірал Ентоні Радакін, передає The Guardian. За його словами, контрнаступ України ще не розпочався повною мірою, а українські захисники використовують стратегію виснаження ворога. Водночас Радакін наголосив, що несправедливо прив'язувати нашу країну до часових меж і розповідати про те, що контрнаступ іде повільно. Адмірал наголосив, за останні кілька тижнів Україна зайняла більше позицій, ніж Росія за останній рік. А росіяни занадто виснажені, щоб іти у великий наступ. Штурмують і йдуть вперед. Без німецьких леопардів, британських Бредлі, на старенській броні, яка часом ламається. Як воює та відбиває українські території під пекельним Бахмутом 3-я окрема штурмова бригада у матеріалі з фронту. Ольга Калиновська розповість. Время Ч 5 утра. 5 утра первая группа грузится в бронемашины и едет на точку выгрузки в сопровождении 2 танков. Час Ч – це старт ретельно спланованої, відпрацьованої та добре підготовленої штурмової операції, завдання якої – вибити окупантів з певної ділянки фронту під Бахмутом. На штурм бійці їдуть на стареньких американських М113. Шустрі бронетранспортери прикриває потужніша броня – танки. Я їду по походному, коли під'їжджаю там до позицій. Тільки мені командир каже, небезпечна ділянка, я закриваюся і ми їдемо, вже відпрацьовуємо. Саме ця грізна ударно-наступальна зброя йде в атаку першою. Одразу після того, як по ворожих окопах та тилах відпрацює, не шкодуючи снарядів, українська артилерія. Мішки завершують роботу, розпочату богами війни. Розстрілюють ворожі окопи і всіх, хто в них є, прямим наведенням. Відстань до ворога у цьому випадку не перевищує 700-800 метрів. Десант доезжает до точки выгрузки, десантируется и начинается самое интересное. Начинается карате. Карате починається у будь-якому випадку, кажуть штурмовики, бо так не буває. Зізнаються, щоб в окопах не було нікого живого. Навіть після роботи артилерії та танків. Окупантів рятують глибочезні нори та велике бажання виживати. Зайвий раз із бліндажів росіяни не виходять. Ти вигружаєшся в определенной точке, ты понимаешь, что там есть противник, ты прекрасно понимаешь, что он на 270 градусов вокруг тебя, кроме того места, откуда ты выгрузился, и все, сразу разбегаемся по секторам, занимаем оборону і думаємо, як його далі робити, куди далі продвигатися. Вони не просто думають, як рухатися далі, вони знають, як це робити. Перед тим, як бійці 3-ї штурмової відправляються в атаку, вони відпрацьовують всі свої дії на полігоні зі схожим рельєфом. Після десантування головне, каже Малий, знайти найменше укриття, бо після того, як штурмовики висадилися, вони опиняються не в найвигіднішому становищі. Давайте, рассосались, дистанция!
Сразу занимаем укрытие, ищем перепады рельефа, деревья, кусты. Стараемся понижать силуэт, потому что они внизу, чем мы ниже, тем сложнее нас увидеть. Или даже если за деревом они нас видят, но не так уже просто попасть. Они что не снайперы сидят. Идем! Рюкзак вагою 35-40 кілограмів, залежно від того, яке завдання ставлять штурмовикам, радянська зброя, переважно АК, автомати Калашникова, кулемети, протитанкові гранатомети і якомога більше БК, патронів та гранат. Відбити за допомогою артилерії та танків ворожі окопи – це лише півсправи, розповідають бійці. Потрібно ці позиції втримати до підходу дружніх сил. Виходь! Кидаю гранату! Газ! Заходь в окопи! Це, напевно, найскладніша доба, тому що ми ще там жартуємо. Кажу, так, це ми там зранку йдемо на штурм. Кажу, зараз за години-дві відіб'ємо, а потім ще тримати там до ночі. Це найскладніше, тому що вони за цю добу, за світлий день намагаються штурмувати її заново. Перед цим відпрацьовують дуже добряче артилерію і потім вже намагаються штурмувати піхотою. І тут в нагоді стають ті самі глибокі нори, нариті окупантами. Вони і допомагають штурмовикам вижити. Боги ж війни спільно з аеророзвідкою не дозволяють ворожій піхоті близько підбиратися до звільнених позицій. Сложнее всего в работе штурмовика, наверное, выжить. Ладно, шутка. Сложнее всего в работе штурмовика сделать, с позиции командира, это сделать так, чтобы твое отделение вышло в полном составе обратно. Это сложнее всего. Это подготовка, это тренировки, это управление боем. Это вот самое сложное. У нього, зізнається, вже давно немає жодних емоцій. Ні до, ні під час, ні після штурму. Лише адреналін і бажання зробити свою роботу якнайкраще. Никаких эмоций, потому что это работа. Это обычная работа, которую мы сделали. Вау, классно, рабочий день закончен, поехали в душ. Вони б'ються за Бахмут не перший місяць, спільно з іншими підрозділами Сил оборони, оточуючи його. Наступати інколи легше, ніж оборонятися. Звільнені цією бригадою території під Бахмутом обраховуються кілометрами. Днями бійці 3-ї штурмової бригади дісталися до каналу Сіверський Донець-Донбас, зачистивши цей плацдарм від росіян.